називаюся українка Конвалія. Росла в гаю Конвалія під дубом високим, захищалась від негоди під віттям широким. Та недовго навтішалася Конвалія біла, і їй рука чоловіча віку вкартила. І понесли Конвалію до високої зали, понесла її з собою панночка до балу, а на балі весела музиченька грає, Конвалії та музика бідне серце крає. Тож панночка в веселому вальсі закрутилася, а у Конвалії голівка пов'яла, схилилася. Промовила Конвалія: «Прощай, гаю милий, і ти, дубе мій високий, друже мій єдиний», та й замовкла. Байдужою панночка рукою ту квіточку зів'ялу кинула додолу. «Може, й тобі, моя панно, колись доведеться гадати ту Конвалію, як щастя минеться. Недовго й ти, моя панно, будеш утішатися, по балах у веселих таночках звиватися. Може, колись оцей милий, що любить дуже, тебе, квіточку зів'яву, залишить байдуже».